Комітет з питань організації державної влади та місцевого самоврядування провів виїзне засідання на Одещину. Це особливий регіон, що має вигідне географічне розташування, найбільшу кількість громад та районів. Торкнулося і питання післявоєнної відбудови в контексті саме функціонування системи, в тому числі питання державного нагляду. Бо ми розуміємо, що місцеве самоврядування – це гроші, яких з року в рік стає більше, це повноваження, але це в тому числі відповідальність. Відповідальність як перед центральною владою, так і перед представниками громадського суспільства. В процесі децентралізації фінансово-економічний стан громад значно покращився. Щоправда, більшість з них стали самодостатніми за рахунок військового податку. Є дуже велике ПДФО від військових, ну це не секрет. Місто замість 60% ПДФО 64%, є інші окремі привілегії. Тому, в принципі, самодостатність громад зростає, але ми розуміємо, що після війни цього не буде. Ми знову повернемося до тих проблем, які існували у нас до війни. І треба ці проблеми сьогодні вже попереджати. Військове ПДФО має залишатися все-таки на громаді, на території якої розміщена військова частина. Не можна брати це повністю до державного бюджету. Я з думкою міністра фінансів не можу погодитися. Але яка частина, отут давайте будемо дискутувати. Гонитва за військовими частинами в громадах має бути зупинена. Так вважають і народні депутати, і місцеві представники. Військове ПДФО у бюджеті наступного року повинно ґрунтуватись на пріоритетах ЗСУ. Водночас громади, що допомагають армії, повинні отримати прозорий механізм розподілу цих коштів. ПДФО від військових, які сьогодні знаходяться на території громад, вони, в принципі, мають залишатися в громадах. Що і громади сьогодні багато допомагають військовим, в тому числі і навіть там, де немає військових частин офіційно зареєстрованих, але не знаходяться. Наша громада тож є такою, тобто наш новостворених військових частин немає, але дислокується фактично у нас на території теж. І ми з ними комунікуємо, допомагаємо всім, чим можемо, і займаємося цим питаннями. Фінансове вирівнювання між громадами. У Верховній Раді зареєстровано 14 законопроєктів щодо вдосконалення ПДФО. Законодавці досі шукають ефективні механізми перерозподілу податків. Я за те, щоб воно залишалось. Я за те, щоб зобов'язати громади певний відсоток, а це 50% військового ПДФО, який новий надійшов. Вони обов'язковому порядку передавали на потреби Збройних сил. Точніше, сектор безпеки і оборони, він ширше, ніж тільки Збройні сили. От. Ці кошти виключали з вирівнювання, а ті 50%, які залишаються в них, вони також підуть на погашення реверсу і реверсу в майбутньому. Все, що залишиться, це ваше, впускайте на розвиток своєї громади. ПДФО повинно йти за людиною, тому що деякі громади кажуть, у нас немає військового ПДФО. Але знову ж таки, з кожної громади, з кожної родини сьогодні є воюючі. Діти, жінки залишилися вдома, відповідно, вони отримують послуги і соціального характеру, і медичного характеру. Діти ходять в садочок, в школу. Тому ПДФО повинно йти за тою людиною, там, де є родина, там, де є реєстрація. Ухвалення закону про агломерацію поставить остаточну крапку на зарахуванні ПДФО, вважають в Асоціації міст України. Цей закон дасть можливість економічного зростання громадам, які є точками росту, великі громади, але де працездатне населення навколишніх громад приїжджає туди відповідно на роботу. І тоді зніметься питання конфліктів зарахування ПДФО за місцем проживання або за місцем виробничих потужностей, той конфлікт, який неможливо розв'язати. В чому проблема? Тому що намагаються його розв'язати змінами до податкового кодексу. А ми пропонуємо варіант розв'язати його прийняттям закону про агломерацію. Усі малі громади мають право на життя, і ліквідовувати їх ніхто не буде. Котре переконують місцевих народні депутати. Сьогодні важливо, щоб кожна ОТГ мала свої ЦНАПи, що є головним критерієм їхньої самодостатності. Відкритим залишається і питання встановлення меж між громадами. Це перш за все стосується громад, які мають спільну межу з іншими районами і областями відповідно. Ну, наприклад, Одеського району ми маємо там багаторічний спір з Миколаївською областю. Будемо дивитися і, напевно, десь переглядати карту адмінтериторіального устрою. Сьогодні ми дуже багато чули проблемних моментів щодо вирівнювання громад.
щодо укрупнення громад і об'єднання. І відповідно я вам скажу, що напевно дивлячись на ту економічну складову, на ту складову, яка є демографічна, ми все-таки будемо працювати комітетом над тим, що громади будуть десь укрупнюватись, десь збільшуватись. Щоправда, експерти застерігають парламентарів щороку змінювати правила гри для місцевого самоврядування. Не можна точно змінювати правила гри кожного року. Це неприпустимо. Це по-перше. По-друге, це не можна робити в односторонньому порядку. І я дякую, що є позиція депутатів комітету, що вона, скажімо так, близька до позиції голів громад, які мають це ПДФО. І ми будемо теж відстоювати цю позицію, щоб знаходити консенсус, щоб якщо і відбудеться ця зміна, щоб вона була комфортна для всіх. Загалом оптимізація адмінтерустрою країни, над якою нині працює парламент, необхідна для адміністрування повоєнних виборів. ЦВК з листопада обіцяє розпочати відновлення державного реєстру виборців. Вкрай важливо визначитися, як голосуватимуть переселенці. Ми розуміємо, скільки в нашому місті переселенцям зареєстровано, але ми не розуміємо, а будуть вони тут голосувати чи поїдуть туди. Ми не маємо, ніхто не має сьогодні точних даних, зареєстрованих маємо, а хто не реєструється, є ж такі, що не реєструються. І ми, звісно, що сьогодні я б говорила, звісно, що будемо вносити пропозиції і як місцева влада, ну, ми як місто, я думаю, що і селища, села будуть носити свої пропозиції. Чотири основних альтернативних способів голосування за кордоном. Перший спосіб – це електронне голосування, другий спосіб – поштове голосування, третій спосіб – це розтягнення дня виборів в часі, не один день, а три. І четвертий спосіб – це створення додаткових виборчих дільниць. Кожен з способів цих має певні недоліки і має певні переваги. Ці варіанти опрацьовуються, вивчаються і рішення, звичайно, будуть прийматися. Дуже багато проблем існують. Перша проблема – це технічне руйнування саме виборчих дільниць, де раніше проводились вибори. Це питання кадрів, які будуть забезпечувати цей процес. Ну і саме основне, головне, чи будуть люди, які там реально будуть приймати участь у цих виборах. Держава має провести верифікацію всіх виборців, зазначають експерт. Для чого вона нам з вами потрібна? В першу чергу для того, щоб розуміти, хто голосує, тобто для складання списків виборців, для того, щоб розуміти, хто має право бути представником в місцевому самоврядуванні, тобто за кого ми голосуємо. Також це важливо для нас з вами в виборчій системі. Ви зараз говорите про поріг, а я вам скажу, що який би поріг ви зараз не поставили, дуже важливо мати кількість виборців точно. Якщо ви помилитесь в виборі виборчої системи, це судове оскарження. Окрім створення безпечних умов для проведення майбутніх місцевих виборів, законодавці обіцяють підвищити поріг партизації. До мажоритарки знову можуть повернутися невеликі населені пункти. Цей поріг треба підіймати, бо ми розуміємо, коли це сільська маленька громада, ну там мова все ж таки про освітлення дороги і каналізацію має бути, а не про ідеологічні баталії, скажімо так, між лібералами і соціалістами. Тому в даному випадку така партизація шкодить. Більше того, через те, що вона в нас працює з 20-го року, склалася ситуація, коли центральна садиба приєднала до себе купу маленьких сіл, в яких немає достатньої кількості населення. Відповідно, всі депутати представляють тільки центральну садибу, а віддалені території не мають представництва і, як наслідок, не мають адвокації їх інтересу при формуванні, наприклад, бюджету органу місцевого самоврядування. Партизація місцевих виборів повинна бути після 90 тисяч мешканців населеного пункту. От до 90 тисяч повинна бути виборча система, коли людина, яка живе в громаді, вона знає всіх, і це Чорноморськ, наприклад, да, вони попадають в цю градацію, у них звичайні вибори людини, а не списку, без якого не може бути обраний той чи інший депутат чи голова громади. Більшість державних рішень насамперед мають стосуватися тих територій, які практично зруйновані, і вибори провести там найближчі роки буде неможливо. Буде прийнято рішення про неможливість проведення виборів. Це ж історія про те, що не просто люди тільки звідти виїхали, да? Нема кому голосувати, нема кому організовувати. Це історія і про те, що абсолютно немає виборчої інфраструктури. От її зовсім немає. Безпекові фактори, якась територія замінована.
запланована. Це все безпека наших виборців, навіть при умові, що вони туди повернуться. Ми повинні разом з місцевою владою прийняти рішення щодо або існування цього населеного пункту як такового, а якщо він знищений, ну майже його немає, там 90-100%, чи його потрібно відновлювати, чи повернуться туди люди, чи необхідні ж там, звісно, об'єкти соціальної сфери, це і школи, будинки культури, ФАПи, амбулаторії. Наразі вже сьогодні тимчасово окуповані регіони створили платформу незламних громад, які готуватимуть відновлення своїх територій через повернення місцевого самоврядування. Наталка Андрущук, Олександр Ткаченко із Чорноморська, парламентський телеканал «Рада».